Уже рік живемо в нових умовах соціального дистанціювання, запровадженого внаслідок стрімкого поширення COVID-19. Пандемія коронавірусу позначилася практично на усіх сферах життєдіяльності громадян. І культура – не виняток. Разом з тим, це спонукало аматорів сцени до пошуку нових форм роботи та, як результат, саморозвитку. Адаптувались до реалій сьогодення і працівники комунального закладу «Жашківський міський будинок культури». Ще рік тому працювати в умовах карантину, тобто в онлайн-режимі, для працівників Жашківського міського будинку культури здавалось чимось надто складним та нереальним. Але поступово тут не лише зуміли опанувати дистанційну форму роботи, а й почали урізноманітнювати її, створюючи нові цікаві проєкти. Близько року тому, коли прийшов карантин, ми, такі творчі люди, ми взагалі втрапили в такий творчий ступор. Тому що наші крила були якби скованими. Але дякуючи теперішнім технологіям, соціальні мережі і нашій креативності, і нашій творчості, і нашій фантазії, ми вийшли на новий рівень. Ми спробували себе у відеокліпах. Спочатку було важко, тому що знімаємося ми майже в польових умовах, просимо один в одного телефон, ми знімаємо це все на телефон. Важко було навчитися працювати в цих програмах, тому що ми працювали, вчилися методом тика. Але справа в тому, що нам це сподобалося, ми почали розвиватися. Творче повсякдення комунального закладу в умовах карантину досить насичене. Вишуковуючи нові методи роботи та втілюючи їх у життя, аматори сцени таким чином підтримують зв'язок з глядачами. Глядачі чекають наших концертів, ми можемо задовольнити їхні потреби лише в онлайн-виступах. Ми готуємо відеокліпи, ми готуємо відеовітання, готуємо літературні хвилинки, інформаційні вісники невеличкі до знаменних дат і до заходів, які підходять. Це допомагає нам підтримувати нашу творчу форму, це по-перше, а по-друге, ми розвиваємося. Ми вийшли на новий, на цікавий, на незвіданий рівень, в якому величезний простір можливостей. І ми до них летимо і летимо. Сьогодні працівників міського будинку культури можна назвати не лише аматорами сцени, а й сценаристами, постановниками, гримерами, звукооператорами та режисерами монтажу. Адже самотужки організовують увесь робочий процес, відшуковують локації, підбирають костюми та необхідний інвентар. Спочатку, коли ми стикнулися із такими карантинними умовами, нам, відповідно, треба було десь зніматися. Нас дуже виручає той парк, який в нас є біля будинку культури в районі Сукрозаводу. Але коли нам цього не вистачало, ми їздили по полях, по лісах, кінно-спортивний комплекс, нам дали дозвіл там зніматися теж, ми колись там кліп знімали, навіть дозволили поїздити на конях, що в нас там є в кліпі, там, де наші козаки верхи. Потім, коли прийшли холода, нам потрібно було зніматися перед Новим роком. Але так як погодні умови не дозволили нам знятися на снігу, було болото, дощило, то ми знайшли вихід. Я купила величезне полотно хромакею, на якому ми знімалися, ми його причепили завдяки Сергію Петровичу і моєму чоловікові в танцювальному залі. Підладнали світло і почали пробувати. Слава Богу, в нас це вдалося. Карантин – це не тільки час для самоізоляції, але й час для підвищення кваліфікації, самоосвіти і саморозвитку. Це власним прикладом доводять місцеві артисти, працюючи над креативними та цікавими проєктами, беручи активну участь у всеукраїнських онлайн-конкурсах. 17 лютого відбувся всеукраїнський дистанційний конкурс «Арт-трамплінг». Це благодійний фонд «Талановитий світ», це вже вдруге ми беремо в ньому участь, тільки напрямок інший. І в ньому ми, як жіночий вокальний дует «Лада», зайняли перше місце із відеокліпом «Замело завіяло». В ньому взяли участь Наталя Володимирівна і я як учасники дуету, але також нам допоміг наш звукооператор Сергій Петрович. Він був теж у відеокліпі. Ну, звичайно, що розписав нам Володимир Якович. Звернувся до Дмитра Мулика, в нього була фонограма, тому що нам навіть не було фонограми до цієї пісні відповідної. Пан Дмитро нам допоміг, дуже допоміг, дуже гарна фонограма, її дуже гарно оцінили і дуже легко під нею було працювати нам. Відеокліп
кліп «Замело», з яким аматори сцени зайняли перше місце у всеукраїнському онлайн-конкурсі, знімали на своїй улюбленій локації. Аби реалізувати задумане, кажуть, довелось тільки почекати сніжної погоди. Знімалися ми на цій території, в нашому парку. Він великий, він дуже гарний, за ним дуже гарний догляд. Це зимою дуже було багато снігу, а літом він взагалі не перевершений. Він настільки зелений, що іншого куточка для зйомок нам просто не потрібно шукати. І окрім того, що ми, у нас такі креативні, дуже гарні, дуже такі творчі працівники, ми навіть залучаємо наші родини і сім'ї наші до зйомок і до співпраці. Тому наша творча родина з кожним разом все стає більшою і більшою. Ідейним натхненником таких кліпів виступає саме директор закладу Катерина Рибаченко. А от втілюють в життя ту чи іншу ідею усі гуртом, запевняють працівники. Кожен вносить свою часточку у спільну справу, приміряючи на себе різні образи. Нам подобається таке мистецтво, особливо жанр комедійного виступу. Дуже подобається зніматися, щось придумувати на ходу. Ми з Катериною Миколаївною їздили, так би мовити, по інвентар. На ходу, поки ми їхали в магазин, ми на ходу придумали вже сюжетну лінію. Поки приїхали в цукровий завод на зйомки, вже в нас все було розписано як в режисерів. Коли побачив, що нас не пускали там десь на сцену, то всі були тут на репетиціях. І потім, що вони віддаються, тому що люди зараз дуже якісь зробились працьовиті. У нас як працювати? Це треба співати. Треба вивчати репертуар, треба віддаватися музиці, і це все в нас виходить. І ще хочу тільки сказати одне, що підібралися люди хороші, підібралися такі люди, які віддаються цій справі, і потім не потрібно їх вмовляти, а, наприклад, розписав пісню, приніс, вони всі, навіть кому й не подобається, то каже, ой, дуже хороше. І це для керівника це дуже приємно, і він тоді з ентузіазмом працює, віддає повністю себе, і вони мусять віддавати теж. Карантин не завада культурному життю Жашківської громади. І хоча проведення масових заходів нині не дозволяється, це зовсім не зменшило обсягів роботи комунального закладу. Навпаки, лише урізноманітнило її методи. А працівники культури продемонстрували гнучкість і вміння перелаштовуватися в нових умовах, залишаючись при цьому оптимістами і впевнено прямуючи в майбутнє. Меж для творчості, для творчого польоту взагалі немає. Особливо для людей, які живуть творчістю, яких фантазія і вдень, і вночі. Люди, які хочуть працювати, хочуть розвиватися, вони завжди будуть шукати можливості. Незалежно від того, є карантин, нема карантину, людина творча, вона має розправити крила і летіти. І вона знайде для цього можливість. Ми знайшли. Всебічний розвиток громади, в тому числі і культурний, серед пріоритетів в роботі міського голови, депутатів, апарату виконкому та відділу культури, молодіжної політики, спорту і туризму Жашківської міської ради, які подбали, зокрема, про створення належних умов в міському будинку культури для реалізації творчих ідей аматорів сцени. Відділ культури, молодіжної політики, спорту та туризму сприяє розвитку закладів культури, бібліотек в нашій громаді. У 2017 році створений у громаді саме відділ культури. У 2018 році у цукровому заводі відкрився будинок культури в новому вже форматі. Для того, щоб будинок культури розвивався, забезпечили їх всіма необхідними засобами, апаратурою, звукозаписом. Було створено хореографічний кабінет. В цукрозаводі, до речі, 40 дітей займається. На сьогоднішній день до нас вже перейшов і районний заклад культури, на базі якого ми створили міський з двома приміщеннями. Також до нас перейшла мистецька школа. Це також дало розвиток, тому що і тут дітей багато займається, у Вікторії Сергіївни Бакуменко. Ми їм допомагаємо, співпрацюємо з ними. До речі, наша Катерина Миколаївна, директор будинку культури, навчає всіх директорів, так само і Вікторію Сергіївну, робити відеоролики, так як вона одна з перших, що навчилася з цим працювати. В умовах карантину це дуже стало необхідним, адже ми, працівники культури, карантин на нас не впливає. Ми маємо працювати, розвиватися і доносити людям красу.